10, 20, а інколи і сотні тисяч гривень. Такі захмарні борги накопичують херсонці за комунальні послуги. Систематичною несплатою за використане блакитне паливо, електроенергію чи тепло, злісні неплатники підривають роботу підприємств. Аби нагадати про борги, працівники міського комунального підприємства «Херсонтеплоенерго» спільно з виконавцями Суворовського відділу Державної виконавчої служби розпочали профілактичні рейди. Такий рейд ми проводимо щомісяця. Сьогодні плануємо обійти по 15 справам, тобто 15 адрес. Борги різні, деякі досягають 70 тисяч, деякі 120 тисяч заборгованістю людей. Керівництво «Херсонтеплоенерго» називають такі рейди вимушеною мірою, адже чималі борги споживачів призупиняють підготовку до наступного опалювального сезону. Враховуючи, що 573 житлових будинки, які подаємо опалення, хочуть цьому году також отримати теплову енергію на свої дома, для цього нам повинно, щоб погасили долги. На сьогоднішній день у нас 163 мільйонів долгу за предыдущие опалювальні роки за опалення. Ми готуємося до опалювального сезону. У нас 36 котелень, 36 теплових пунктів, 88 кілометрів теплових мереж. Але також ми не в змозі в повному обсязі зробити, так як в нас немає коштів на балансі підприємства. За планом, рейд розпочали з центральної частини Херсона. Маючи на руках відповідні документи, державні виконавці приходять до кожного будинку. Хотім 13-ту квартиру должника повідомити. Суворовська виконавча служба. Через відсутність господаря квартири поспілкуватися з ним не вдається. І державні виконавці залишають херсонцю повідомлення про заборгованість. Борг 16 261 гривня 74 копійки. Справа у нас з 12 травня 2017 року. Тобто боржник до відділу не з'являвся. Про борг вона повідомлена належним чином. Ну, на жаль, вона просто ігнорує. Акцентують увагу і на тому, що серед боржників не лише звичайні жителі міста, а й приватні фірми, офіси яких знаходяться у багатоповерхівках. Одна з таких зареєстрована за адресою проспекту Шакова, 85. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а предприятие LML здесь находится? LML? Я не знаю. Я тут только недавно живу. Одним із боржників «Херсонтеплоенерго» є підприємство LML, у якого заборгованість на сьогодні 7655 гривень 53 копійки. Від цього підприємства ніколи кошти не поступали. Цього підприємства, як такого, немає за адресою, вказаною в виконавчому листі. А ось мешканці багатоповерхівок, що в мікрорайоні Таврійській, виявилися більш говіркими і пішли на контакт. Зокрема, за адресою вулиця Вишнева, колишня Блюхера, 56. Здравствуйте. Служба Суворовського району. Ми, Сергій Петрович, должен по теплоенерго. Долг. Угу. А когда он будет платить? На следующей неделе он вообще только приедет. Он сейчас за границей? Нет, в командировке. Вот реквизиты для оплаты. Угу. Если в течение недели он, ну, следующий к нам не явится, угу, мы будем приходить и описывать имущество. Хорошо, я передам. За словами державного виконавця Суворовського відділу Державної виконавчої служби у місті Херсоні Аліни Пилипчук, умови всі озвучені, тож очікують на погашення боргу. Піднялись по адресу к должнику, у нього долг 7433 гривни, вдома оказалась його дочь. Мы оповестили о том, что если в ближайшее время, то есть неделю мы дали срок, он должен приехать и оплатить долг. Если будет удобно, оплачивает всю сумму, если нет, то ему делят, например, по 1000 гривен в месяц, как ему будет удобно. Главное, чтобы это были регулярные платежи для того, чтобы мы не реализовывали потом имущество, если мы его опишем. Серед боржників и мешканка будинку по вулиці Тарле, 18/2. Исполнительная служба Суворовского района, у вас долги по Херсонтеплоенерго. Я знаю. Когда вы их собираетесь оплачивать? Оплачиваю по чуть-чуть. Я на пенсии, так что оплачиваю. Вы ни разу не оплачивали? Я где ни разу не оплачивала. Вы в исполнительную службу оплачиваете? Нет, на теплоэнерго. У вас производство исполнительное, но по исполнительному листу вы должны оплачивать по производству. А мне никто ничего не сказал. Якщо ж після кількох рейдів кошти не надходять до виконавчої служби, подаються документи про стягнення відсотків з прибутку. Заборгованості в основному це у людей пенсійного віку, які мають маленькі пенсії та не в змозі заплатити борги. В такому випадку, якщо людина працює та отримує пенсію, ми можемо відправляти 20% стягнення.
від заробітної плати або пенсії. Також через борги на тепло херсонці можуть залишитися без власного майна. Якщо борг не буде оплачен, через тиждень ми приходимо і описуємо имущество. Не повністю квартиру, а якісь окремі деталі. Ті, які не в єдиному еквіваленті. Тобто, якщо це, наприклад, два холодильника для сім'ї, вони, в принципі, не потрібні. Одного холодильника для существования сім'ї достатньо. Також це мебель, яка в обіході йде як дополнительная в двойном эквиваленте. Мы можем описать как бы имущество для того, чтобы человек понял, что в будущем оно может быть реализовано как квартира цельная, если у него будут еще по другим каким-то предприятиям или услугам долги, и потом ее реализовать и продать. Натомість директор міського комунального підприємства «Херсонтеплоенерго» Олена Дзекан-Полякова закликає херсонців не доводити справу до судів і спільно вирішувати проблему з боргами. Якщо людина не в змозі сплатить дуже велику заборгованість, вона може прийти до нас, звернутись і заключити договір реструктуризації. Це на 3 і більше років, це 30% треба заплатити зараз і потім це реструктуризувати. Ми йдемо на це, ми з кожним теж спілкуємось, ми потім подовжуємо ці договори і ми виконуємо це. Це от виход для населення, якому теж тяжко на сьогоднішній день. Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».